В історії кожного народу є імена, які він свято береже у своїй пам'яті і з великою любов'ю та повагою передає з покоління в покоління. Є таке ім'я і в нашого народу – Тарас Шевченко. Життя великого поета – сонет любові до рідного краю. Кожна нота його поезії бренить болем і смутком, одкровенням і переживанням, щирою думкою і непохитною вірою. Саме тому 9 березня є сакральною датою для кожного українця. В цей день ми вшановуємо славетного Кобзаря. Коли питають, що буде з Україною, так хочеться сказати, а ви читаєте Шевченка? Там є відповідь. Для тих, хто вже читав, вирішив, що все буде добре. І оце його знамените, що імена сім'ї великі, сім'ї вольні, нові, не забудьте, не забудьте пам'ятати, тобто не забудьте згадати. Не забудьте згадати про те, про що я вас попереджав, не забудьте згадати весь той глибокий аналіз життя України. Перша книга, яку подарували мені батьки, а вони українці, це був Кобзар. Я була зовсім маленька, я вивчала його творчість, бо по життю ця людина, я навіть у дитинстві відчувала, що ця людина особлива, це гордість нації, це батько нації. І з роками я зрозуміла, це пророк нації, якому було особливе дано бачення України. Бо ця особлива в чому людина? Він пройшов нелегкий шлях, йому було важко. Але ця людина любить, щиро любить Україну усієї душі. Тому в сьогоденні особливе у мене відношення до Шевченка. Бо кожен українець у серці має любов до цієї людини. Це гордість України. Як Тарас Григорович Шевченко, як Леся Українка, як Іван Франко. Це ті люди, які тримають Україну. І їх завжди будуть любити. Бо вони вказують той шлях, яким потрібно йти. Пам'ять про велетня національного духу, звернення до його творчості та її популяризація є основою нашої державності. Шевченкова спадщина – духовне надбання нашого народу, де є все – мова, історія, звичаї та традиції, мораль, національна філософія, наше минуле, сучасне і майбутнє. Шевченко – це завжди сучасно. Це центр нашого культурно-історичного світу. Саме тому театр для дітей та юнацтва вітав прихильників творчості Тараса Шевченка сценічним читанням п'єси «На сучасний лад» «Л або Н» української драматургині Ольги Анненко. Дуже вдячна театру юного глядача, який в такому особливому оригінальному форматі дав змогу знову звернутися до творчості Шевченка і зайти якось особливий погляд на його життя, на його творчість. Настільки сьогодні була оця зустріч в цьому форматі теж особлива. Я очікувала, але очікування в мене таке дуже сильне вдалося сьогодні. Хто був у цьому залі, це відчути. Ця п'єса була надіслана мені в минулому році. Була вона написана до, вона спеціально була написана до проєкту «Шеф-фест мандрує Україною». Це фестиваль, присвячений Тарасу Шевченку. І от вона обрала такий формат, бо дуже важко на сьогоднішній день якось по-новому говорити про Шевченка. Ну, про нього, в принципі, не треба говорити по-новому, але як говорити? На мій погляд, звичайно, головне, що кожна людина, кожна творчість, вона невід'ємна від особистості. І що Тарас Шевченко був людиною з душею, з великою душею, тому що у нього були, коли людина може поставити спільне за своє особисте вище, ну, це реально, це у людини велика душа. Минають роки, з'являються нові поети і письменники, а постать Шевченка досі ясніє в ореолі слави і всесвітнього визнання.
Кожне покоління українців звертається до скарбниці Кобзаря, щоб пізнати минуле і віднайти шлях у гідне майбутнє.